Про потужний прорив на Ізюмському напрямку, заклад Ізюма, Балаклеї, ви це знаєте, да? У нас не так. Ось, ми йдемо потроху, крок за кроком, метр за метром, але віджимаємо нашу Херсонщину. Просто зараз ми вирушаємо туди, де ще кілька днів тому були позиції росіян, а тепер стоять наші бійці. Так, дистанція 10 метрів, перший пішов, другий пішов. Наша мобільна група продовжує працювати на Херсонському напрямку. Вчора був дощ, дороги всі, ну, просто стали вогнюкою. Тут все обстрілюється, і нам прийшлося йти пішки до передових позицій нашої піхоти. Те, що тут тривають потужні бої, помічаємо просто окинувши оком поля довкола. Тут скрізь залишки рашистських снарядів. Втім, і наші воїни не мовчать у відповідь. Тому що навалюємо по красоті. Боєць з позивним «Адвокат» розповідає нам про щоденну роботу підрозділу, який тут зайняв позиції. Ми знаходимося на російських колишніх позиціях, колись вони тут стояли. Давнішнє було діло, тепер вони наші. А звідси ми навалюємо по ним. Все якраз. Пусті тубуси від міномета, з якого я працюю. Вон туди. Росіяни дуже не хотіли відступати звідси, розповідають бійці. А тому у перші дні після того, як тут закріпилися наші, між потужними обстрілами майже не було перерв. Буквально там троє суток пройшло. І саме жорсткий обстріл тоді почався зі сторони кацапів, так як вони знають ці локації. Эту местность, и у них пристреливано, ну, уже пристрелено все было. Получается, когда первые два снаряда прилетели, они прилетели метров 50 в поле, и мы все среагировали сразу к окопам. И командир затолкнул нас всех в нору, и получается, командир залез последним и закрыл своей спиной личный состав, три человека еще. Ему тогда посекло спину, ну, посекло броник по спине, как бы. Но при этом личный состав не пострадал никаким образом, благодаря нашому командиру. Зараз на фоні успіхів української армії на Харківщині та після того, як далекобійною зброєю наші захисники стали знищувати склади з боєкомплектом у тилу ворога, тут майже курорт, жартують бійці. Росіяни стали діяти обережніше. Ну, наверное, снарядиков то не хватает. И их подкошмаривать стали плотнее. После Харькова, ну, есть ощущение, что страшновато їм хреново. Порівняно з тим, що було навіть місяць тому, ми б на ці позиції навіть не зайшли. Кількість обстрілів, вона вираховувалась не штуками, а годинами. Тобто, починаючи десь з 7 години ранку і десь до 13:00, це був постійний обстріл. І з усього. Гради, танк викатувався, навалював, арта, міномет. Які вояки, такі й господарі, діляться думками наші співрозмовники. Росіяни і на полі бою поводяться, мов мавпи з гранатами, стріляють хаотично, не надто економлячи боєприпаси, і на позиціях у них суцільний безлад. Ну, коли ми зайшли, тут взагалі срач був. Чайники електричні, сухпайки, пусті пляшки з-під вина, з-під коньяка. Наші воїни тут прибралися і навіть хвостовикам від ворожих смерчів та ураганів дали друге життя. Це остатки російської ракети. І, як бачите, вона дуже добре виконує свою мирну функцію. Ми розпалюємо багаття, коли це можливо, в день, і готуємо каву чи чай. Попри те, що війна триває вже понад півроку, всі наші співрозмовники вмотивовані та заряджені на перемогу. У кожного своя причина бути тут. Тут же ж нікого в воєнкомат не тащили цілком. Всі приходять добровільно. Кожен вирішує для себе, що він робить. У мене там ще родичі залишилися. І я не знаю, чи я їх там побачу. Навіть ці півроку війни показали, що ми з росіянами абсолютно різні, діляться українські бійці. Вони воюють за гроші, ми захищаємо рідну землю. Вони оголошують часткову мобілізацію, по суті шукають нове гарматне м'ясо, щоб відправити на убій в Україну. Ми глибше риємо окопи та готуємося захищатися ще впевненіше. Слухайте, пройшли ті часи, да? Совєтський маршал Жуков казав, що баби ще народжають.
слава Богу, що наше командування раціонально дивиться на такі речі. І краще потроху, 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 але без істотних ушкоджень, таке інше. Все буде бенч, я вам кажу. Євген Онопрієнко, Олександр Юрченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.